Дорогу на Карпенка з понеділка перекриють, а маршрутки, рухаючись з центру на Сонячний, більше не їдуть по проспекту Степана Бандери. Більше про зміни на дорогах – далі у сюжеті. У Тернополі тривають ремонти. Вслід за Збаразькою капітально відремонтують вулицю Карпенка. Відповідно, дорогу там перекриють вже з понеділка. Поратися мають намір приблизно через місяць. Принаймні, тоді обіцяють проїзд цією ділянкою відновити. З метою запобігання аварійних ситуацій, спричинених незадовільним дорожнім покриттям, Тернопільською міською радою прийнято рішення від 16 липня про закриття вулиці Карпенка з 21 липня по 21 серпня для виконання ремонтних робіт. За словами Василя Барановського, об'їжджатимуть вулицю Карпенка в період ремонту вулицями Миру або Об'їзною. Втім, остаточна схема руху транспорту буде відома згодом. До слова, по-іншому тепер рухається громадський транспорт в напрямку з центру на Сонячний. Зміни, повідомляють у міській раді, внесли на прохання тернополян, аби скоротити час об'їзду з Баразької. Через проспект Степана Бандери їздити більше не доведеться. Від вулиці Богдана Хмельницького маршрутки прямують вулицею Галицькою, Територією автостоянки та автотранспортного підприємства, далі енергетичною до проспекту Злуки. І після цього продовжують рух відповідно до маршруту.